Лікар-ендокринолог говорить, що цукровий діабет не тільки поширюється, але й молодшає. На обліку у Великому Покровську перебуває 411 хворих. Доволі велика частина з них – інсулінозалежні. Це означає, що кожен отримує дозу інсуліну, яка забезпечує нормальне існування. З кожним роком у нас на 5-7% збільшується кількість інсулінзависимих. Ну, для хворих з сахарним діабетом, які отримують інсулін, найважливіший препарат – це інсулін, який чоловік не може жити без інсуліна. Доза інсуліна у кожного хворого індивідуальна. Інсулін отримують у нас в кабінеті, виписується електронний рецепт. З цим рецептом хворий йде в аптеку. Аптека видає інсулін. Механізм отримання інсуліну наступний. Кожен пацієнт раз на кілька місяців здає аналіз на глікохімічний індекс крові. Якщо він не перевищує 7,4, інсулін для хворого безкоштовний. Якщо вище, то доведеться заплатити за нього 10% від вартості. Рецепт для отримання необхідної кількості інсуліну виписує лікар-ендокринолог. У Покровську безкоштовний інсулін можна отримати лише в одній аптеці. Договор заключен с одной аптекой. Мы не можем сами заключить. Это решение принимает областной департамент. Аптека «Фармация» – единственная аптека в городе, на которую распределяется областной бюджет. Програма забезпечення інсуліном в Україні загальнодержавна. Областям з держбюджету виділяються кошти, а на місцях укладаються угоди з аптеками. Однак зараз фінансування цієї програми не відбувається. Закупка инсулина производится за счет государственного финансирования. Распределение средств происходит от государства на область. И непосредственно уже областное финансирование идет в аптеке. При цьому лікарі говорять, що поки безкоштовний інсулін в аптеці є і його видають хворим за рецептами, але через те, що немає розуміння, коли держава профінансує наступну закупівлю препарату, його видають в обмеженій кількості. На даний момент інсулін в аптеках є, але в обмеженому кількості. Чому? Тому що на даний момент хворі в нас не залишаються без інсуліна. Ми не можемо їх залишити без інсуліна. Вони приходять, ми спрашуємо, якщо є остатки інсуліна, вони докалують. Ні, ми виписуємо інсулін їм тільки на 10-14 днів. Поки у Покровську усі інсулінозалежні цей життєво необхідний препарат отримують. Якщо ж виникне загроза відсутності препарату, чиновники обіцяють вирішити проблему на місцевому рівні.